Доброго ранку, в ефірі новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Хмельничани можуть безкоштовно здати листя та гілля на полігон твердопаливних відходів. Про це розповів директор міського комунального підприємства «Спецкомунтранс» Олександр Зімін. За його словами, відвезти листя можна власним транспортом або скористатись послугами їхнього підприємства. Для цього необхідно звернутися із відповідною заявою до «Спецкомунтрансу», вказати адресу, час та габарити транспорту, який необхідний. Олександр Зімін зазначає, ця послуга платна. Проте у перший тиждень жовтня у тестовому режимі безкоштовно здійснюватиметься вивіз гілля від приватних будинків. Їздитиме світівоз за графіком, з яким можна ознайомитись у відділі благоустрою Хмельницького міського управління ЖКГ. Для того, аби здати гілля, з нього потрібно сформувати в'язанки довжиною не більше 1 метра 20 сантиметрів, додає Олександр Зімін. Листя, зелені відходи з городів та гілля від власників приватних домоволодінь на полігоні твердих побутових відходів приймаються безкоштовно. Сьогодні о 17:00 у читальному залі Хмельницької центральної міської бібліотеки відбудеться ток-шоу «Якою повинна бути книга 21 століття». Це один із заключних заходів літературного фестивалю «Слово єднає 2019». Про це повідомила директор Хмельницької міської централізованої бібліотечної системи Тамара Козицька. У ток-шоу візьмуть участь освітяни, літератори, автори з Хмельниччини, України та Республіки Білорусь. Фестиваль приурочений до Дня міста Хмельницького. В ці дні збираються літератори нашого міста, області, для того, щоб показати свої нові твори, для того, щоб запросити гостей. Відбудеться кластер літературних новинок за програмою «Читай українську». Цілий день, щогодини будуть мінятися автори, які цього року видали свої нові книги. Також ми презентуємо на цьому фестивалі українську каліграфію. Це Василь Чебанок, він цього року отримав премію імені Тараса Шевченка за цю каліграфію. Приїдуть представники, його представники з міста Києва, і ми проведемо майстер-клас цієї каліграфії, покажемо, як вона створювалась. Тобто можна буде спробувати, об'єднаємо і видавців, і художників, і літераторів, і читачів. Багато буде уваги приділено дітям. Нагадаю, літературний фестиваль «Слово єднає 2019» проводиться у Хмельницькому в четверте. Триватиме захід до 28 вересня, розповідає директор Хмельницької міської централізованої бібліотечної системи Тамара Козицька. Жива бібліотека «Просто небо» працюватиме з 12-ї години 28 вересня у Хмельницькому парку імені Франка. Захід приурочений до святкування Дня міста. Про це повідомив начальник управління культури та туризму Хмельницької міської ради Артем Ромасюков. Для учасників акції проведуть лялькові вистави, майстер-класи, рухавки та експозицію дитячих малюнків. Відбудеться квест на тему «Хмельмен любить читати». Усі бажаючі зможуть прочитати книги «Просто небо». Під час заходу діятиме фотозона. Світлини можна переглянути у мережі Facebook за хештегом «Я люблю своє місто», додає Артем Ромасюков. Відкриття виставки конкурсу фотографії «Хмельницький крізь об'єктив» з нагоди 588-ї річниці міста відбудеться сьогодні у обласному центрі. Захід заплановано на 16-ту годину в Хмельницькому музеї-студії фотомистецтва, розповідає директор закладу Віталій Савін. За його словами, члени журі підібрали 52 роботи 33 авторів. Загалом на конкурс подали 443 світлини. Відбудеться відкриття виставки щорічного конкурсу, який має назву «Хмельницький крізь об'єктив». Цьогоріч він проходить у 15-те. На розгляд журі було подано 443 роботи 66 учасників, серед яких 24 юних фотохудожника-фотомитця. Журі обрало найкращі роботи у дорослій номінації, це номінації «Ми єдина Україна» та «Хмельницький фоторепортер», а також у дитячій номінації «Мій Хмельницький». Наразі це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Більше дивіться у наступних інформаційних випусках, а також на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!